Тихо. Я Савчук Олександр Іванович, 61-го року народження. В 83-му році закінчив Український інститут інженерно-водного господарства, спеціальність будівництва гідроелектростанцій. В 2009-му закінчив юридичне правознавство. Вінницький. Був ліквідатором аварії на Чорнобильській атомній, працював в банківській системі. Після того створив, можливо, одне з найперших і найпотужніших в Україні підприємств бізнес-центр «Пульс». В свій час фінська компанія, така як «Окобанк», якщо той, хто зв'язаний з бізнесом, знав, визнала в 30-ці найсильніших, потужніших підприємств. Після того, період цей, на початку 87-го року, був призваний через військомат на ліквідацію наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Нагороджений медаллю за заслуги, захисника вітчизни, вибачаюся. Я трохи хвилююсь через те, що я громада. Далі, після того, після всіх перипетій, які відбулися, сталося так, що певний час я досить серйозно хворів, через те мусив покинути бізнес, але для того, щоб прокормити сім'ю, відповідно, держава не підтримує ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції, прийшлося стати підприємцем і працював як підприємець. В 2010 році почав працювати і вступив в партію «Свобода», почав працювати в «Свободі», з самого початку почав працювати це керівником громадських приймальних партії «Свобода». Після того керівник громадських приймальних народного депутата, помічник народного депутата, державний службовець. Вроді би все розказали. А гуманітарну сферу як відповідати? Гуманітарна сфера, бачите, голова сказав чисто про гуманітарну сферу. Там не тільки гуманітарна. Гуманітарна – це одна складова і, вибачте за мої слова, вона, можливо, не така насичена, так, як інша складова – це соціальна сфера. Там буде соціальна, зараз було два заступника, один на соціальний, другий на гуманітарний. Там буде соціальна і гуманітарна. І крім того всього іншого, на сьогоднішній день будуть функціональні обов'язки ще розписані, будуть і інші. Що говорячи по соціальній схемі, то я вам скажу так, що в принципі по роду своєї діяльності я займався захистом в цій же соціальній сфері, захистом пенсіонерів, інвалідів, захистом працівників, яких звільняли із роботи незаконно, незаслужено. Це заробітна плата їхня, це інше. Тобто ця сфера, вона знайома.